Це п'ятниця, 17 липня. На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Мешканця Коломиї, який заборгував аліментів рідній дитині, не пустили за кордон. Учасники народного ансамблю танцю «Сварга» здобули 5 призових місць. На околицях Косова подружжя пенсіонерів-сандуляків розводить кіз. Наразі мають 12. Дискусія з Віктором Фітьо. На телеканалі НТК стартує новий громадсько-політичний проєкт. Тепер про це та інше більш детально. Заплатив 45 тисяч гривень, можеш бути вільний. Мешканця Коломиї, який заборгував аліментів на таку суму, рідній дитині не пустили за кордон. Як тільки гроші знайшов, зміг виїхати з України. Відмова у перетині кордону – один із видів боротьби з недобросовісними батьками. Чи багато таких у нас? І чи готові вони допомагати своїм дітям? Дивіться далі. Станом на 1 липня у Коломийському міськрайонному відділі Державної виконавчої служби перебуває 1800 виконавчих проваджень про стягнення аліментів. Більшість боржників надають фінансову допомогу вчасно, але є й такі, які ігнорують батьківські обов'язки і усіма силами намагаються цього уникнути, розповідає керівниця установи Валентина Попик. Хоча тепер держава жорсткіше ставиться до цих осіб і не випускає їх з міцних лищат. Станом на 1 липня цього року у нас винесено 278 постанов по боржниках про обмеження у праві виїзду за межі України, про позбавлення права керування транспортними засобами, про позбавлення права полювання та користування зброєю. Це якраз є ті особи, які недобросовісно ставляться до виконання своїх обов'язків. Останнім часом у нас було декілька прикладів, коли люди виїжджали за кордон, боржники, і їх не пропускали, оскільки в них була заборгованість по аліментах. Так, один з боржників заплатив 45 тисяч гривень своїй дитині, тому що його не випустили за межі України. Інший заплатив 33 тисячі гривень після того, як ми застосували ці санкції до нього. Таким чином стимулюємо боржників до сплати заборгованості по аліментах. Серед боржників аліментів є й жінки. Їх не надто багато, але вони також ухиляються від своїх обов'язків. Більше того, навіть намагаються оскаржити розмір виплат. Є на виконанні і частина виконавчих проваджень, де боржниками являються жінки. Тобто діти залишаються після розлучення з татами, і жінки також мають обов'язок сплачувати такі аліменти. Більшість ставиться до цього відповідально, але є такі мами, до яких також треба застосовувати певні санкції, щоб вони згадували про своїх дітей. Був у нас такий випадок, коли мама, після того, як державний виконавець почав застосовувати заходи примусового виконання, мама позвонила на урядову гарячу лінію і просила її звільнити від сплати боргу по аліментах. Є такі жінки, які оспорюють суму заборгованості по аліментах на користь дитини. Є різні випадки. Аліменти для дітей віком до 6 років становлять 929 гривень 50 копійок. Для дітей від 6 до 18 – 1159 гривень. Якщо батько чи мати 4 місяці не здійснює виплат, то згідно з законом, їй можуть заборонити виїзд за межі України, керувати транспортним засобом та навіть полювати. Інколи заборгованість накопичується роками, і цифри просто вражають. Найбільша сума у нас є близько 400 тисяч. Так, є в нас такий боржник. Цей боржник у нас уже тричі відпрацьовував суспільно-корисні роботи. Тобто його притягали до відповідальності, встановленої Кодексом про адміністративні правопорушення за 183 зі значком 1 Кодексу. І він відпрацьовував ці громадські роботи. Кошти йшли на утримання дитини, але заборгованість значна. Є в нас такі випадки. Найбільш дієвим способом сплати аліментів є обмеження боржника у праві виїзду за кордон. Загалом, за виконавчими провадженнями, уже стягнуто аліментів на загальну суму 4 мільйони 218 тисяч гривень. Обмеження винесено щодо 278 осіб. 92 боржники перебувають у розшуку. На Прикарпатті ремонтують газопроводи, які у червні пошкодила велика вода. Газогони відновлюють за кошти резервного фонду держбюджету, а саме за ті 480 мільйонів гривень, які отримало Прикарпаття на ліквідацію наслідків повені. На Прикарпатті відновлюють пошкоджені повінню газопроводи. У Надвірнянському районі тисяча абонентів сіл Мирне та Гвізд досі без газу. Вода розмила берег, яким прокладено газопровід, і село опинилося за крок до великої небезпеки. Тому газопостачання припинили. Якщо б вони вчасно не призупинили, могло наслідки дуже бути недобрі. Цей газопровід стояв на березі. Коли повінь була, вона підмолила берег. І газопровід вже був на такому важкому становищі, на зривному. Без блакитного палива залишилося понад 1100 абонентів. Газовики взялися відновлювати газогін. Було його демонтовано, цей газопровід, так як він знаходився в руслі ріки. Тоді було проведено берегоукріплення.
було по берегу укріплено, наново прокладено цей газопровід. Його було зміщено частину в сторону, щоб при подальших таких повінях не могло трапитися такої ж самої ситуації. Газопроводи відновлюють за кошти резервного фонду держбюджету, а саме за ті 480 мільйонів гривень, які отримало Прикарпаття на ліквідацію наслідків повені. Тут можна було по-різному розвернути розвиток цих подій. Бо, для прикладу, можна було би сказати, що це завдання лежить в площині Івано-Франківськгазу, і відвернутися, і грати, вибачте за такий вислів, довго футбола, але люди би не отримали цього результату. Ми вирішили йти шляхом таким, щоб консолідувати зусилля і можливості всіх, починаючи від депутатів і обласним керівництвом, і районним керівництвом, і Івано-Франківськгазу, поставити пріоритет, добробут населення і якнайшвидше відновлення газу. Наразі Івано-Франківськгазом відновлене постачання блакитного палива для майже 7 тисяч абонентів. Однак є багато проблемних місць, де так швидко виконати роботи не вдасться. На сьогоднішній день ще є проблематика велика, більше тисячі абонентів, це в Коломийському районі, не відновлення газопостачання, там зараз ведуться перемовини і буде також ближнім часом, думаю, на наступний тиждень розпочати роботи для відновлення переходу через річку Прут. Це теж велика грізька річка Прут, де також було під час повені зруйновано надземний перехід, водний перехід через річку. Там складність є в тому, що там були опори, і їх треба відновлювати. Знайшли інше інженерне рішення. Шляхом буріння будемо прокладати газопровід під руслом річки, щоб в перспективі десь знову не було таких ситуацій. А до усіх населених пунктів області газопостачання планують відновити ще до 1 вересня. Від 20 до 100 автомобілів таку кількість водіїв щодня штрафують патрульні Прикарпаття за перевищення швидкості за допомогою трукаму. В області є 6 визначених місць, де саме можуть працювати екіпажі. Як реагують водії, чи охоче сплачують штрафи – в наступному матеріалі. 255. Також буде 7-14 комісії. Ваша постанова. Це щасливої дороги, не порушуйте, будьте уважні та обережні. Нічого не маю проти. Важливо, потрібно, щоб поліція контролювала. І так вийшло. Чого страшного? За перевищення швидкості водій Андрій оплатив штраф одразу ж на місці. Реєстрація від 15 до 250 метрів. Відстань, із якої патрульні можуть побачити автомобіль порушника та відзняти його номерний знак за допомогою трукаму. Зупиняємо водіїв за перевищення швидкості, фіксується приладом трукам. Це лазерний пристрій, він фіксує початкову точку, звідки рухається автомобіль. Ми зупинили водія за перевищення швидкості, він рухався зі швидкістю 76 км за годину. Хоча зупинити автомобіль патрульні можуть не лише за перевищення швидкості. Причина зупинки елементарна. У них є туркам, на який вони бачать перевищення швидкості, і водій зобов'язаний зупинитися. Якщо говорити про дану ділянку дороги, то ми ще можуть зупиняти за світлофор. Ми бачимо, чітко його видно. Інколи водії проїжджають з встановленою, дозволеною швидкістю, але проїжджають на заборонений червоний сигнал світлофора. Це також є одна з причин зупинки. Відповідно, ще патрульні поліцейські можуть зупиняти через інше порушення правил дорожнього руху, яке їм дозволяє законодавство. Наприклад, їде людина з дитиною не пристебнутою, або вона не знаходиться в автокріслі. Також може бути, що транспортний засіб має якісь суттєві пошкодження, що є одна з причин зупинки. На території Івано-Франківщини є 6 визначених місць, де працюють копи із приладом трукам. Це дороги Н9 та Н10, а в місті Франківську – на Галицькій і Крихівецькій. У патрульній поліції кажуть, обрали найбільш аварійно-небезпечні ділянки саме із причини перевищення швидкості. Зазвичай патрульні виїжджають в ті місця, де є звернення громадян. Наприклад, ми можемо говорити про даний відрізок даної ділянки дороги. Тут дуже часто відбувається ДТП і ДТП з потерпілими. Тому патрульні поліцейські тут практично працюють кожного дня, деколи по
два екіпажі. Всіх водіїв, які проїжджають дану ділянку дороги, інформують про те, що тут знаходяться патрульні поліцейські з приладом камери, а також знаки, які знаходяться на початку відрізку дороги. Як вести себе у разі зупинки, порад тут багато. Самі ж патрульні озвучують наступні права водія. Права водія, незалежно, чи це траса, де зупиняють, чи зупиняють за порушення правил дорожнього руху, чи за порушення швидкісного режиму. Права водіїв на всій території України є незмінними. Згідно норм Конституції України, згідно адміністративного кодексу. Тому водій має право вимагати про те, що ми показали на туркані швидкість, яку зафіксували. Також має право подавати докази, подавати клопотання з приводу даного, ознайомити з матеріалами справи, надавати свідчення, може там, не знаю, своє відео якесь надати. Відповідно, права незалежно де, незалежно в яких умовах водія зупиняють, вони є незмінними. В принципі, водії дотримуються швидкісного режиму. Але й вистачає, ну як скажімо, порушників за перевищення правил дорожнього руху. Водії так розуміють свої права. Бувають випадки, що вимагають, щоб їх ознайомили з доказами. У нас без проблем ми ознайомлюємо водія. Ведеться відеофіксація, де записується перевищення швидкості руху. І згідно з приладу трукам, тоді вже водія ознайомлюється з його правопорушенням. Надається йому відеодоказ. За перше півріччя 2020-го лише за порушення швидкісного режиму патрульні оштрафували більше 7 тисяч прикарпатських водіїв. Прикарпатські ювенальні поліцейські виявляють факти нехтування батьками піклування про своїх дітей. Таких випадків на території області зафіксовано понад 400. Деталі розкаже Павло Зорій, старший інспектор відділу ювенальної превенції. Представниками ювенальної превенції Івано-Франківщини виявлено та задокументовано 459 фактів неналежного виконання батьками або особами, які їх замінюють щодо виховання дітей. За такі факти передбачено покарання статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За частиною першою притягаються батьки, які вперше вчинили правопорушення, за таких фактів 375 на території області. За частиною другою таких фактів 48, де батьки вже повторно протягом року притягаються до відповідальності. Окрім того, частина 3 та частина 4 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність батьків, діти яких вчинили правопорушення. Таких фактів з початку року вже є 36. Стаття 184 КУПАПу передбачає штраф у розмірі від 850 до 5100 гривень. Здебільшого такі факти виявляємо спільно з соціальними службами, службами у справах дітей, де проводимо рейди. Це може бути за повідомленням громадян чи зацікавлених служб. У випадках загрози життю чи здоров'ю дітей, таких дітей вилучається з даної сім'ї та поміщається в лікувальні заклади або в центри соціально-психологічної реабілітації. Працівники поліції не ставлять за мету покарати батьків, а навпаки, допомогти дітям спонукати батьків, щоб вони в подальшому піклувалися про своїх дітей. Карантин не перешкодив для коломийських танцівників. Учасники народного ансамблю танцю «Сварга» здобули 5 призових місць на всеукраїнських фестивалях та взяли участь у міжнародних дійствах в Іспанії та Словенії. Усе це, звісно, дистанційно. Про онлайн-виступи та репетиції розповіла керівниця «Сварги» Мирослава Воротняк. Ділилися карантинними враженнями і самі танцівники. Онлайн-фестивалі та різноманітні концерти вже стали звичною практикою у творчому середовищі під час карантину. Колективи та солісти відправляють відео з попередніх виступів. Журі також в онлайн-режимі оцінює конкурсантів і вже віддає свої бали та визначає переможців, розповідає керівниця народного ансамблю танцю «Сварга» Мирослава Воротняк. Однак такий формат не на користь культурним заходам, переконана заслужена діячка мистецтв. Все ж таки онлайн-трансляція – це, я рахую, це є мертве, воно не є живе. Залежить від живої енергетики і від живої подачі. Цієї усмішки, цього такого якби ентузіазму і зачарування танцем нереально передати відео. Та колектив навіть у час карантину повинен розвиватись, переконана Мирослава Воротняк, тому надсилали онлайн-заявки на участь у різноманітних конкурсах і отримали там не одну перемогу, зокрема на всеукраїнських фестивалях.
фестиваль був «Самоцвіти» у Львові, в Києві «Соловйов Арт», в Харкові фестиваль в Одесі. Також долучились до проведення міжнародних дійств у Словенії та Іспанії. Мали цього літа відвідати колективом ці країни, однак через пандемію змогли долучитись лише онлайн. Фестиваль в Іспанії, в який ми мали їхати, так, працювати, але, на жаль, з цією ситуацією вони суто нарізками, які колективи мали брати участь цьогоріч, вони зробили такий відеоролик. В Словенії це сьомий міжнародний фестиваль української культури, проводить пані Галина, і також ми були цьогоріч запрошені на цей фестиваль, де отримали перше місце за нашу покутську польку. Танцівники Сварги, звісно, тішаться новим здобуткам та кажуть, враження зовсім не ті у порівнянні з живими виступами. В жодному разі вона не замінює, тому що живе спілкування, і коли ти з партнером, то це зовсім по-іншому, ніж коли на записі відео ти сприймаєш це як, ну, гарний кадр. Але живого нічого немає. Не забували на карантині і про репетиції, також дистанційно, розповідає учасниця ансамблю «Сварга» Тетяна. Ми знімали онлайн лекції, танцювали онлайн, хоча це не так цікаво, як вживу, але все ж таки ми старалися також докласти зусиль. Потрохи колектив відновлює репетиції, зустрічається невеликими групами на відкритих майданчиках. Якщо обставини складуться добре, планують наприкінці літа вже поїхати на фестиваль. Адже саме живого спілкування найбільше не вистачало на карантині, зізнається учасник колективу Олег. Вже заскучились з нашими партнершами, за друзями з танців, хочемо зустрітися. І так вже трошки полегшення карантину, ми вже десь списуємося, трошки стараємося зустрітися. Скучили за танцем, скучили за репетицією. Ми дуже цього чекаємо. Хочемо їхати на фестивалі якісь нові вже. На карантині насамперед, розповідає керівниця Сварги, займається вдосконаленням концертних костюмів. Вишукує цікаву музику та вивчає досвід інших колективів. Адже сподівається, що найближчим часом карантинні обмеження завершаться і танцівники знову зможуть повернутись у хореографічні зали, аби вже усі разом вдосконалювати своє мистецтво народного танцю. При нагоді запрошую усіх охочих діток долучитись до великої сім'ї народного ансамблю танцю «Сварга», який працює при міському палаці культури «Народний дім». Бізнес на пенсії. На околицях Косова подружжя сандуляків розводить кіз. Із молока виготовляють різноманітні сири. У продукції вбачають еліксир здоров'я та молодості. Адже козяче молоко корисне при серцево-судинних захворюваннях, а ще укріплює імунітет. На фермі побувала і наша косівська кореспондентка. Подружжя сандуляків прожило 13 років за кордоном. Заробляли непогано і діти освоїлись. Але чогось у Європі не вистачало. Магнітом тягло на батьківщину. Тоді вдалися до кардинальних змін. Поміняли Португалію на Україну, місто на село, багатоповерхівку на заміський будинок. Залишився цей зв'язок сильно, що ми от до природи тягнемося, до землі, а не до міста. Могла і тому 20 років займатися козами, і я б ні в чому ми б не програли. Дякуючи козам, знаємо, як пахне сіно, як скошена трава пахне. Прокидатися на світанку пані Люба вже звикла. Невелика ферма мотивує ось уже шостий рік. Ранок наповнений турботами за козами. А починалося господарство із всього лише однієї. Козечка, як така, виявилася для нас, що це є стадна істота. І ось мекала вона, поки ми і не купили їй подружку ще одну. А згодом ще одну і ще. Зараз на фермі 12 кіз, половина козенята. Коли збільшилася кількість поголів'я, вирішили продукцію реалізовувати на ринку. Каже пані Любов. У Європі, наприклад, до козячої продукції дуже велика увага, а у нас ні. Дехто навіть з таким фе ставиться. До їжі тварини дещо вибагливі, розповідає фермерка. Щоб їх прогодувати, необхідно заготувати близько 2 тонни сіна, а ще буряки, ячмінь та пшеницю. Взамін за турботу – корисне парне молоко. З нього пані Любов виготовляє гуцульські бус та брензу, а ще італійський сир качоту. Додає різноманітні спеції. Зробити сир непросто. Треба мати хороший настрій, це в першу чергу хотіти. Із 1 літра виходить тільки 100 грам сиру. Тобто на кілограм потрібно 10 літрів. Ми живемо за рахунок цього, ми маємо масло своє. Я роблю і шоколадне масло, маємо м'ясо
а це дієтичний продукт. Робимо колбасу. Нещодавно у жінки з'явилося ще одне захоплення – виготовлення ляльок-мотанок. У горах, каже, натхнення не бракує. Любов Сандуляк переконує, про свій вибір не шкодує. Адже любить Карпати, гуцульські традиції, а особливо кіс. Із Косова Марія Струк для подій НТК. Дискусія з Віктором Фітьо. На телеканалі НТК стартує новий громадсько-політичний проєкт. Він має на меті залучити до обговорення і вирішення проблем Коломиї експертів та громадськість. Програма виходитиме в ефір щочетверга о 20-й та щонеділі о 21-й годині. Прем'єра відбудеться уже цього тижня, неділя, 19 липня, 21.00, телеканал НТК. Ідея нового громадсько-політичного ток-шоу виникла десь із усвідомлення того, що нам бракує справжньої такої загальноміської дискусії про життя Коломиї, про те, яким ми бачимо наше місто, про які пріоритети ми повинні перед собою ставити, про ті проблеми, які для нас є першочерговими, які можуть почекати. Власне, роблячи нову програму, ми хочемо створити такий своєрідний інформайданчик для того, щоб можна було професійно, аргументовано і фахово поговорити про ті проблеми, які давно існують в місті, але не вирішуються, про ті проблеми, які просто заговорюються, і, звичайно, будемо піднімати ті проблеми, які навіть бояться около мене піднімати, хоча вони є, і їх також треба обговорити, їх треба вирішити. Також будемо старатися говорити без політиканства, без популізму, як кажуть в народі, коротко і по суті. Характерно, що запрошуючи гостей до студії, до дискусії, ми будемо орієнтуватися не стільки на політиків, скільки на фахівців, на експертів, на тих людей, які розбираються в певній сфері громадського, суспільного життя. Тобто своїм завданням ми ставимо не просто взяти і поговорити про певну проблему. Ми хочемо дійти певного результату. Ми хочемо запропонувати громаді, владі певний рецепт, як можна вирішити цю чи іншу проблему. Тож запрошуємо глядачів дивитися нову програму. Обіцяю, що буде цікаво. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою potrina.ntk.tv.ua, дивіться нас у Фейсбук або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.